Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим і славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі ж жадали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули, благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Матея. Сказав Господь своїм учням, коли ви своєю праведністю не перевищите книжників та фарисеїв, не ввійдете в Царство Небесне. Ви чули, що було сказано стародавнім? Не вбивай. І коли хто вб'є, той підпаде під суд. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпаде під суд. Хто ж скаже братові «нікчема», той підпаде під Верховний суд. А хто скаже «дурень», той впаде у вогонь пекельний. Коли, отже, приносиш на жертовник дар твій, і там згадаєш, що твій брат має щось на тебе, зостав там перед жертовником твій дар. Піди помирися перше з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш дар твій. Мирися з твоїм противником швидше, коли ти ще з ним у дорозі, щоб противник часом не видав тебе судді, а суддя возному, щоб тебе не вкинули у в'язницю. Істинно, істинно, кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не заплатиш останнього шага. Сьогоднішнє Євангеліє у слові, яке Ісус керує до своїх учнів, сучасників, але також учнів усіх часів, ми бачимо запрошення, в якому керує до слухачів свого слова, щоб не бути вдаваними, але щоб чистоту серця плекати в нашому серці, в нашому думках, в нашому погляді, в нашому слухати один одному, в нашій праці. Вміти мати покору, перепросити, коли завинив. Вміти бути співтоваришем дороги для тих, з ким крокуємо у нашій щоденності. Тому Ісус запрошує нас бути уважними одні до одних. Коли каже перевищити праведністю книжників і фарисеїв, каже, неначе в сучасному світі це було б, ми так часто говоримо про добрих людей, які є дуже добрі і неначе не ходять до церкви, не мають нічого спільного з християнами, а є добрими. Слово Ісуса сьогодні було, якщо не перевищимо тих людей, то наша приязнь з ним нічого не означає. То наше бажання Царства Небесного, про яке молимось, щоб воно зійшло, щоб воно було тут на землі, є просто пустими словами. Тому є перевершити в горливості, в ревності. Сьогодні запрошує Ісус і показує, в чому є відмінність Його учня від учнів книжників і фарисеїв. Учень Ісуса є той, хто вдивляється і шукає Божого Царства, шукає Отця і Його волі в щоденному житті. Господи Ісусе, допоможи нам також в дорозі нашого життя не забути, що прямуємо до Твого Царства і будуємо тут на землі Твоє Царство. Допоможи нам наповнювати наше серце горливістю і ревністю проповіді Твого Слова, невтомно працювати для приближення Твого Царства посеред нас, Твоєї присутності і Твоєї любові. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.